Наступним прем'єр-міністром Великої Британії стане Борис Джонсон. Принаймні, таке показують результати останнього опитування. Екс-мер Лондона випереджає суперника свого із величезним відривом. Як проходить голосування і коли будуть офіційні результати, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Цю роботу Борис Джонсон запартачив. Йому так і не вдалося зробити сосиску. Колишній мер Лондона їздить по всій країні, агітує голосувати за себе. Він проводить чимало зустрічей і часто йому доводиться відповідати на незручні запитання, зокрема щодо довгого язика. Чи були у вас коли-небудь необачні висловлювання, які турбують людей? Звісно, що так, і деяким я пишаюся, адже важливий нюанс щодо ляпів. Часто про них просто забувають. Про деякі я шкодую і вибачаюся, але іноді за необачними висловлюваннями стоїть правда, яку необхідно сказати. Тим часом голосування за нового прем'єра вже розпочалося. Виборці отримують бюлетені поштою, ставлять в них галочку і відправляють назад теж поштою. Це не всенародні вибори. Голову уряду обирають усього 160 тисяч британців. Це усі члени консервативної партії. І насамперед вони голосують за лідера своєї партії, а той вже автоматично стає прем'єр-міністром країни. Більшість консерваторів – чоловіки літнього віку. І саме від них залежатиме політика країни на наступні 5 років. Джеремі Гант – це перевтілення Терези Мей. Йому лише леопардових туфель не вистачає. Я точно голосую за Бориса. І ніщо не зможе змінити мою думку. Я вважаю, що Борис Джонсон має довести Брекзит до кінця. У вас залишився останній шанс. Над ними нависає партія Брекзиту. Суперник Джонсона – міністр закордонних справ Джеремі Гант. Як свідчать результати останнього опитування, йому вже ніяк не наздогнати конкурента. У Ганта лише 26% підтримки. Голосування триватиме ще 2 тижні, а вже 23 липня стане відомо ім'я нового прем'єр-міністра Великої Британії. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».